І більше про наслідки ударів і терміни відновлення російських НПЗ буду говорити з Олександром Сіренком, аналітиком консалтингової компанії «Нафторинок». Я вас вітаю, пане Олександре, слава Україні! Добрий вечір, героям слава! Тож, насамперед, як ви розцінюєте наслідки українських ударів по нафтопереробній промисловості Росії і 12% скорочення? Що це означає для РФ? Ну, не секрет, що сусідня країна-терорист, вона її називають, друга назва – це країна-бензоколонка, тобто країна, яка багато виробляє нафтопродуктів і вивозить їх на експорт, і на цьому заробляє. Основний бюджетонаповнюючий ресурс – це газ, нафта та їхні продукти. Тому вдари саме по виробництву товарів з доданою вартістю – це, звісно, вагомий удар по економіці Росії. Будемо сподіватися, це буде відображатись на зниження інтенсивності саме військових дій, які фінансуються з цього бюджету. І ще про цифри, наприклад, от наприкінці березня почали знижуватися обсяги виробництва бензину в РФ. Росстат звітував про падіння на 7,4% за тиждень. Це мається на увазі з 18 по 24 березня, порівняно з попереднім тижнем. Якщо ми говоримо практичною мовою, які наслідки цих 7% і чи могло це число збільшитися і тоді до яких наслідків це може призвести? Ну, я дуже сподіваюся, що ця цифра буде рости, тому що 7% поки що виробництво бензину саме – це замала цифра для такої великої країни, як Росія. Вона сама споживає ці бензини. Якщо буде рости цифра зниження експорту дизельного пального, тоді це зовсім інша гра, бо саме експорт формує валюту в країні, за яку Росія купує ту зброю, яка летить потім в нашу сторону. Зараз з того, що оприлюднено, було пошкоджено близько вище 15% російських нафтопереробних заводів. Бачимо перспективу, тобто ще як мінімум половину треба перебити для того, щоб вже кожен житель Росії відчув це навантаження на себе. Тобто, коли вони харчувались, грубо кажучи, з надр землі, а тепер потрібно буде заробляти ці гроші якось по-іншому. І це приведе до дестабілізації в країні, до інфляції, до кризи економічної. І тоді буде зрозуміло, що в цю гру на руйнування економіки можна грати вдвох. Як вони робили це 3 роки з нами, так і зараз буде відбуватись в Росії. Як кожен росіянин це має відчути? Це він, його бюджет відчує? Чи як це відчуватиметься? Буде девальвувати рубль російський, буде дорого коштувати пальне, буде дефіцит пального врешті-решт. В них і без того, що там камні падають з неба на їхні нафтопереробні заводи. Минулого року, нагадаю, восени був дефіцит пального саме в прифронтових до України областях. Це нонсенс, але так відбувається в Росії. Там свої правила, там в основному заробляють вінки, там нема місця незалежним гравцям, там все керується з Кремля. І тому там можна навіть отакий штучний дефіцит було зробити. А тепер це буде справжній дефіцит, коли не буде вистачати нафтопродуктів для власного споживання. І увага, тут вже є повідомлення, що, як завжди, протягує руку соратник Путіна Лукашенка, він збільшив відвантаження бензинів до Росії. Це вже наслідок того, що пошкоджено було декілька нафтопереробних заводів в Росії. Пане Олександре, на завершення нашої розмови. От ряд західних ЗМІ повідомляли, що з початку масованих ударів по російським НПЗ США були занепокоєні можливим зростанням ціни на бензин. Цю інформацію підтвердив і президент Володимир Зеленський. Чи справді ці удари можуть вплинути на вартість бензину у світі? Це відбулось тимчасово, тільки на початку березня.
Надалі ціна на нафту стабілізувалася. Навпаки, коли влучають в переробний завод, то сировини стає більше і нафта має дешевшати. Що і відбулося наприкінці березня, на початку квітня цього місяця. Тому переживати там, не знаю, американським виборцям не потрібно, і уряду США треба не змінювати курс на виборювання незалежності таких країн, як Україна. Дякую вам, пане Олександре, за ваші відповіді, за участь в нашому ефірі. Це був Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок».